Вітаємо вас. У нас в гостях пані Оксана Дудар, журналістка, письменниця, авторка прозового твору «Щоденник вдови». Я не беруся визначати його жанр, ось він у мене в руках. Це твір, який буде невдовзі виданий. Я впевнений, він неодноразово буде виданий і буде мати дуже широку читацьку аудиторію. Перше речення – ця книжка про мене, крапка. Хоча, маючи щасливу нагоду перечитати цей рукопис, я так назву, комп'ютерний варіант, мені здається, що це також і книжка про героя російсько-української війни, журналіста, військовослужбовця Віктора Дудара. Так мені здається. І книжка про кохання, про велике кохання, яке авторка дуже сміливо винесла на суд, хіба так можна сказати, на суд аудиторії. Ви не боялися того, що, розповідаючи свою історію, своїх взаємин з чоловіком, знайдуться ті, які завдадуть вам болю в соціальних мережах? Бо автор цієї книги, яка вийде 100%, я в це вірю, легко вже буде заховатися. Це вже буде діалог через книгу, а там ваш акаунт, ваша постійна присутність. Насправді завжди можеш наткнутися на тих людей. Ну, ти не мусиш всім подобатися. Це шлях в нікуди, якщо намагатися всім сподобатися. Так, комусь сподобається, комусь не сподобається. Ну, це нормально. Я, знаєте, після того, що довелося пережити за минулий рік, мені здається, вже важко, щоб сталося щось гірше. То був рік, коли довелося вчитися жити по-новому, жити в нових реаліях, пристосовуватися до нового життя. Напевно, всій країні довелося пристосовуватися, тому що, так, в нас війна 14-го року, але багато людей продовжували жити так, як і раніше. Але вже після повномасштабного вторгнення вона все ж таки торкнулася ледь не кожного у тій чи іншій мірі. І ми всі вчимося жити в цих нових реаліях. І дай Боже, щоб нас це не стало тим, що стало, наприклад, в Ізраїлі, де вже багато десятиліть країна живе у стані війни. І боюся, що цілком реально, що ми можемо теж потрапити власне в таку ситуацію, тому що наша російсько-українська війна триває не з 14-го року, а триває вона вже понад 300 років, але українці дуже добрі і дуже вміють все забувати і прощати. І ми дуже часто забуваємо власне про те, що ми воюємо практично безконечно з цим сусідом і з ним завжди треба бути обережним. Ви дуже лагідно сказали, дуже добрі. У вас в щоденнику вдови, здається, я не гарантую, що процитую дослівно, ви ділите українців на дві категорії. Тих, хто будуть жити і боротися до перемоги в війні, і тих, хто чекає кінця війни, закінчення. Так. Це сьогодні досить часно можна почути, коли люди кажуть, ну коли вже буде кінець війни. Ну але що таке кінець війни? Кінець війни – це може бути капітуляція. І я думаю, що в нас є значна частина суспільства, яка ніколи не погодиться, власне, з капітуляцією. І задаємо хоча б закінчення Другої світової війни, коли ті українці, які не погодилися з тим закінченням війни, яке було, вони пішли в підпілля і ще дуже багато років продовжували боротися. І, власне, вони заклали підвалини нашої нинішньої незалежності і нашої боротьби. Пані Оксано, ми вже в попередній нашій 30 хвилинці розмовляли з вами про щоденник вдови. Я абсолютно переконаний, я далекий від будь-яких там оцінних суджень, але мені, як читачеві, дуже сподобався цей ваш твір. Я переконаний, що він буде мати дуже і дуже великий успіх у різної категорії читача. Але маю до вас один такий, може, запитання докір. Мені здалося, що ви написали цей твір трошки егоїстично. Ви у
Віктора Дудара забрали всіх жінок. І свою доньку, і його маму, і його сестру, ну, будь-яких жінок. Є лише ви, ваше кохання до нього і Віктор Дудар. Більше нічого. Тут не йдеться про егоїзм, ну, хоча, можливо, з боку так це може видатися. Просто у кожної з цих жінок є своя історія, і ну, не мені переповідати цю історію. Вони можуть це, вони самі пам'ятають його, кожна з них має свою пам'ять, зовсім іншу. Ми з Віктором зустрілися, коли ще були студентами. І після того, що я, що він, ми залишилися, так мовити, на нейтральній території. Він з Тернопільщини, я з Львівщини, а ми тривалий час жили на Буковині. І в нас було своє життя окреме від батьків. І їхні історії, вони просто інші. І я вважаю, що навіть не маю права їх розповідати, тому що це буде нечесно по відношенню до них, бо їхні історії – це їхні історії, а моя історія – це моя. Я розповідаю її. Ви давно поставили крапку у цій книзі? Написали її? Дописали? Так, так, це практично було рівно через рік після повномасштабного вторгнення. Я останні сторінки дописувала на той момент, перебуваючи у Польщі, куди ми поїхали з виставкою про азовців. І коли я починала писати, я чітко розуміла, чим я закінчу писати. Я розуміла, яке буде закінчення, і тому я з собою взяла ноутбук, бо я знала, що мій день, на свій день народження я буду якраз ще в Польщі, і мені треба завершити. 27 лютого? Так, так, так. Так, бо власне цього дня прийшли оці, цей тритомник, цей подарунок від Віктора. І це було якимось, знаєте, таким внутрішнім стимулом, що я маю закінчити, що це робота, яку треба доробити. Так, коли я починала писати, знаючи історії інших письменників, які там розповідають, що вони в день мають написати там чи 10 сторінок, чи 15, я собі теж так думала, от я буду сідати кожного дня писати. Але коли я сіла писати, зрозуміло, що це не працює. Одного дня я можу написати 10, іншого дня я жодної сторінки не напишу. На третій день я взагалі можу лежати, дивитися в стелю, нічого не робити. На четвертий день я знову повертаюся до роботи. Але в якийсь момент, це також всі мої друзі-письменники теж зазначають, що в якийсь момент твір починає жити своїм життям. Ти вже не керуєш його сюжетом, він починає складатися якось сам собою. І тут, власне, була та сама історія, що до якогось моменту я розуміла, про що я буду писати, а далі вже ці історії, вони не вигадані, вони справжні. Але я не знала, яка з цих історій буде використовуватися, яка ні, про що я буду розповідати, а про що не буду. І, власне, так десь воно склалося. І я закінчила писати, власне, через рік. Ця книжка про мене, перше речення, крапка. А для кого вона? Кому ви писали її? Знаєте, спочатку я її писала для себе. Так, як я вже розповідала, що спочатку це були соцмережі, і це була, власне, якась терапія. Знаєте, останнім часом я дуже часто стикаюся з тим, що там телефонують з якихось, знаєте, різних організацій, соцзахисту. Правда, останнім часом вже менше почали телефонувати і пропонують психологів. А давайте з вами якийсь психолог говорить. Я кажу, мені не треба. Дові герої, так? Так, я кажу, мені не треба. Ну, от зараз не треба. Був період, коли треба було, ну, тоді не пропонували. А зараз я не хочу вже спілкуватися. Ну це нічого не дасть. І це не є тільки моє особисте враження. Я також спілкуюся з жінками, які теж втратили чоловіків, яких прийшов теж такий період. І я знаю, наскільки для них навіть це неприємно, коли їм зараз намагаються нав'язати якісь психологи, якусь психологічну допомогу, арт-терапію. Зараз вже є таке, знаєте, хронічне несприйняття цього. А що допомагає? От ви у Фейсбуці розповідаєте про жінок, які також зазнали втрат. Це також вдови? Так, так.
І ви знайшли одне одного, ви контактуєте, зустрічаєтесь? Ви знаєте, ситуативно. Насправді, от я помітила, що в нас теж різні організації, вони якось намагаються, от, а давайте ми всіх зберемо докупи. Це не дуже добре і не дуже правильно. Знову ж таки, хочу повернутися до американського досвіду. Після В'єтнамської війни ветеранів В'єтнамської війни намагалися поселювати так, щоб вони не жили поруч. Тому що це люди з однією і цією самою травмою. І коли вони збираються, та травма помножується. Так само відбувається і з жінками, які втратили чоловіків. Тому що тут не йдеться не тільки про травму втрати, про яку говорять наші українські психологи. Тут так само є посттравматичний синдром. Тому що кожен день очікування. Я не хочу сказати, що це те саме, що переживали хлопці на фронті, але ми так само, ми сиділи кожного дня, шукали, ага, значить, людина перебуває там, там-то і там-то, які бої там відбуваються, скільки там обстрілів, скільки загиблих. Тобто це психологічно переживання того самого, що і переживають військові на фронті. Чоловік телефонував вам щодня? Так. Так, це був щоденний ритуал завжди. За весь період він не зателефонував тільки один раз. Це було, здається, у 15-му році. Один єдиний день. А бували дні, він, наприклад, мені міг телефонувати, і я чула, як кричать тривога. Ну, точніше, не тривога, це звучало там як воздух. Ну, використовувалися, власне, такі терміни. І я запитувала, кажу, ну, а що це? Він, та нічого страшного, у нас тут день народження, я тут капусту маю стушити. Ну, розкажи мені, як це робити. Ну, от такі були розмови. Але ну, це було у 14-15 році. І, ну, якщо, наприклад, згадати навіть той же 14-й рік, коли Віктор приїхав на першу ротацію, він мені про це не говорив, він про це сказав вже значно пізніше, вже після того, коли був демобілізований, що коли він їхав друге, на другу ротацію, що він був впевнений, що він не повернеться. Чому? Відчуття страху. Відчуття страху. От, це був 2015 рік? 14-й, так. Постійні обстріли, загибель товаришів. Він, як і всі, дуже болісно це переживав і говорив про те, що в нього було відчуття, що він не повернеться. У щоденнику вдови, у своїй книзі, ви згадуєте кілька речей, які забув взяти ваш чоловік Віктор Дудар 24 лютого, так? Так. І ви ніби думаєте, що якби він ті речі взяв, то склалося б інакше. Але ви ж їх привезли. Так, я їх привезла. Це була іконка? Так, це був медальйон Святого Шербеля. Він такий був, знаєте, ну такий копійчаний, з якогось там олов'яного сплаву. Він був геть чорний на чорному шнурочку. Я його ще привезла з Борислава, з церкви Святої Анни, де місцевий священник зібрав велику кількість мощей. Я туди їздила як журналіст написати про цю церкву, спілкувалася з священником. І оцей медальйончик, це було єдине, що я звідти привезла. Я його постійно носила. І коли в 14-му Віктора викликали вже на військомат, я його провела до військомату, як завжди, традиційно. Я тоді, ну, чесно кажучи, я не планувала, я не знаю, чому я так вирішила зробити. Я зняла цей медальйон і одягнула йому на шию і сказала, що він має обов'язково його повернути. І він цей медальйон носив весь цей період, поки був в АТО. І справді, коли повернувся, він мені в перший день його повернув. А коли 24 лютого, я його
принципі, постійно носила, але якось останнім часом припинила через те, що він вже був такий, знаєте, геть старий, такий вже геть чорний, там вже не можна було навіть лика святого розгледіти. Тому він лежав, я знала, де він лежить. І коли Віктор почав збиратися, коли я зранку його розбудила, сказала, що почалася війна, я одразу згадала про цей медальйон, я кинулася його шукати, але чомусь я його не знайшла, хоча я знала, де він. І коли я потім повернулася по цей медальйон, я його знайшла там, де він мав бути. І, при тому, що Віктор завжди, в нього все було зібрано заздалегідь, він тоді якось годинник, він його ніколи не знімав, який йому подарувала на власне день народження в 2014 році, він про нього дуже мріяв, і він його теж ніколи не знімав. І так само свою щасливу тільняшку. Хоча він дуже добре сприйняв, коли відбулися зміни, коли запровадили марунові берети, коли оця, знаєте, вся ця радянщина почала з армії відходити, його це все дуже тішило. Він надзвичайно почувався своїм маруновим беретом. Але оця тільняшка, в нього була і нова тільняшка, але він завжди, коли служив в АТО, перед тим, коли йшов на завдання, завжди одягав оцю таку стару, потерту, вона вже така вилиняла була. Щаслива. Так, щаслива тільняшка. І, власне, коли з'ясувалося, що він забув годинника, і я повернулася додому, і я побачила, що цей годинник лежить на тільняшці. Він мав її взяти, він її поклав на ліжко, але потім якось забув. Він був віруючий? Так. Так, Віктор, коли повернувся після АТО, він сказав таку фразу, яку я ніколи не забуду. Він сказав, що на фронті атеїстів немає невіруючих. Що там починають молитися усі і вірити. Він це, до речі, дуже так описав, власне, у цих психологічних тестах, коли вони ховалися в якомусь такому люкові, і були сильні обстріли, вони тоді практично всі хлопці контузії отримали від того, що вибухи зовсім поряд відбувалися, там були ці металеві дверцята, це все струшувалося. І він там описує, як, власне, там одні курили, інші молилися, коли чекали, поки припиниться оцей обстріл, тому що там не було можливості покинути цього сховку жодним чином. Ви брали шлюб? Так. У Чернівцях? У Чернівцях, так. Так, я, до речі, от після загибелі Віктора, ви про це не написали в щоденнику? Можливо, не про все треба писати, але я не знаю, чого, але в мене була якась дуже така велика потреба написати священнику, який давав нам шлюб, оцю Василю Гасинцю. Він такий, він капелан і дуже робить велику волонтерську роботу. І не знаю, в мене якась була така неймовірна потреба з ним поспілкуватися. Я йому написала у Фейсбуку, і він мені одразу перетелефонував, попросив мій телефон, перетелефонував, і ми з ним тоді дуже довго розмовляли. Я, надзвичайно вдячна цю Василю. Ви сказали, не про все писати треба. Я не буду запитувати, про що ви промовчали. Я запитаю, про що ви, поставивши крапку в щоденнику вдові, вважаєте, вам треба продовжувати писати на цю ж тему? Чи ви поставили крапку і нові твори будуть на інші теми? Знаєте, будь-який твір починає спочатку з'являтися в голові. Насправді, я дуже давно думала про те, що треба почати щось писати. Але працюючи журналістом, у мене на це бракувало часу. У вихідний, у відпустку. У вихідний, після роботи, та. Але це не працює, так не буває. Коли ти приходиш після роботи, цілий день ти читав новини, писав щось, діставав якусь інформацію, все це аналізував, ти приходиш додому і просто не хочеш чути жодних новин, ніякої інформації, і хочеться робити щось зовсім інше. Смерть Віктора зробила вас письменницею.
Ну, на жаль, так. Виходить, що так. Напевно, не у такий спосіб мені хотілося б прийти в літературу. Але, очевидно, працює те, коли говорять, що коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Головне не прогавити ці двері, які відчинилися, і не боятися в них заходити. Ваші подруги, ну, може, я не те слово вжив, ваші знайомі, інші вдови, переживають приблизно те, що і ви? Знаєте, так. От в мене недавно була можливість, власне, поспілкуватися, бо, як я вже говорила, насправді я не дуже прагну спілкуватися з людьми, які пережили те саме, тому що це дуже важко. Тому що це твій біль, це біль ще однієї жінки або ще однієї. І це завжди закінчується сльозами, спогадами. А коли минає якийсь період, хочеться вже, ну не те, що хочеться, ми втомилися вже плакати. Ці жінки втомилися плакати. І коли ми розмовляємо, ми приблизно відчуваємо те саме. Ну, принаймні ті, в кого вже минув такий великий період. Ви знаєте, на які острівці не може ступати нога? Так, так, так. І коли нас намагаються туди заштовхнути, то ми вже намагаємося. Це не подобається. Так, ми вже пручаємося. Але водночас, наприклад, недавно я познайомилася з жінкою, її чоловік загинув у квітні 22-го року. Тобто вже теж минув великий період, але там вона перебуває на іншій стадії, власне, тому що вона змогла його поховати лише через півроку. Тому що не могли евакуювати тіло, привезти сюди. І ну, я бачу, що вона переживає, що я вже пройшла цей період, багато жінок пройшли цей період, а їй ще вкрай складно. Вона наче двічі пережила втрату чоловіка. І я надзвичайно їй співчуваю і розумію, як їй зараз важко. А з друзями Віктора ви намагаєтесь зустрічатися з його побратимами? Знаєте, дуже багато його побратимів загинуло. Я не була знайома з дуже багатьма, але з деяким була, і ми спілкувалися. Я просто пригадую, коли прийшла у військову частину якісь документи забрати, це було якось невдовзі після його загибелі, і розмовляла з пресофіцером, і вона мені тоді сказала, що до вас хлопці зараз не прийдуть, тому що в них відчуття провини, що вони живі. І Віктора побратим, один з його побратимів, він, до речі, теж є одним з героїв цієї книги, він до мене прийшов десь восени, десь у вересні, напевно. Виявилося, що він у Львові був десь з травня після поранення, лікувався. Він мені сказав, каже, я постійно думав про те, щоб тебе провідати, але я не знав, що я маю сказати. Але зараз ми з ним постійно спілкуємося. Власне, від нього я тоді дізналася про загибель інших хлопців. Їх вже дуже мало залишилося. Що, на вашу думку, це я запитую вас не як вдову, а запитую як журналістку, як письменницю, яка хоче чи не хоче, але мусить бути мужньою. Найбільше потрібно для пам'яті про загиблих і їхнім рідним. Нагороди, матеріальна допомога, вшанування, згадування. Є різні люди і є різні потреби. Так, я бачу, як багато жінок тішиться, коли встановлюють меморіальні дошки.
І я знаю, як багато з них ходять і просять, що, будь ласка, поставте меморіальну дошку. І запитаються мене, а ви ходили, ви просили, щоб поставили? Я кажу, що Віктор би в гробу перевертався, якби він дізнався, що я ходила і просила. Якщо би це зробили з ініціативи там, місцевої влади чи школи, то немає питань. Його би, він би був радий від цього. Але точно не після того, якби дізнався, що я ходила, якусь там нагороду просила чи ще щось. Знаєте, там я належу там до різних груп, де об'єднані такі соціальних, де об'єднані власне люди, які втратили рідних. І бачу, як дуже часто з'являються петиції, де мами, дружини просять, а підпишіть, будь ласка, петицію, щоб мого чоловіка, сина присвоїли Герой України. І, ну, знаєте, кожна з нас вважає, що її чоловік, син, брат гідний того, щоб бути Героєм України. Але я хочу, я не буду говорити за інших, скажу просто за Віктора. Він вважав це своїм обов'язком. Він не йшов робити якісь там заради подвигів і медалей, хоча він дуже ними пишався. Дуже був щасливий, коли йому вручили, наприклад, той же лицарський орден добровольця. Ви його маєте? Так, я його маю. Ось цей орден. Це ви йому сказали, що ліпше бути вдовою загиблого, ніж дружиною боягуза? Так, насправді, знаєте, я не пам'ятаю обставин, за яких це було сказано, але він часто це повторював, і це для нього було якимось таким, ну, стимулом. Це надавало йому, не знаю, напевно, сил, щоб йти воювати. Віктор завжди казав, що всі бояться на фронті, що це нормально. І кожен по-різному може цей страх переживати. Що в тому немає нічого такого надзвичайного. Але не всі, очевидно, здатні той страх подолати, та, контролювати. Так, подолати навіть не то, що він, можливо, так. Та, контролювати насправді. Мало часу залишилося. Скажіть, будь ласка, письменниця, а я так абсолютно твердо кажу, бо я в цьому вже абсолютно певний, не журналістка, письменниця Оксана Дудар, які має плани? Ну, я сподіваюся насамперед. Для мене, насправді, це дуже незвично, щоб мене називали письменницю. Перше, я ще нічого. Ну, я написала, але цього ще не видали, і в мене немає якоїсь там. Ви перемогли вже в конкурсі, це 100% буде видано. Ну, я готовий посперечатися, не знаю, на що, що у вас буде багато книг поперед. Ну, насправді, в мене є вже, та, в моїй голові вже є нові задуми. Один задум, насправді, я його виношую вже дуже-дуже-дуже багато років. Щодо, власне, я не знаю, чи це буде повість, чи це буде роман. Тому, як я вже казала, сюжети в якийсь момент, герої сюжети починають жити своїм життям. І ти не знаєш, як вони будуть розвиватися. Я не хочу там розкривати карти, але це один з героїв, з ким я спілкувалася колись як журналіст. На сьогоднішній день... Хвилина до кінця. І я сподіваюся, що це буде твір про цю людину, яка мене, звичайно, свого часу вразила. І так само мені хочеться написати ще кілька історій про героя війни, які я знаю, які я чула. І хочу переповісти їх, ну, власні інтерпретації. Сподіваюся, що це буде комусь цікаво і потрібно. Дуже дякую, що прийшли на інтерв'ю на Перший Західний. З вами була Оксана Дудар.